стою біля кабінету. Місто Київ, пан Анатолій, прошу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава тим героям, що всі 360 років ярма положили своє життя за волю України! Слава і хвала! Слава вашому! Всюди. Та хвалимо, що ось то ми, і от хвала та ж той дурний,